Чуєш голос великої тиші у правічних грунях на правічних шварах, де лиш вітер невидимо свище. Чуєш голос великої тиші, коли серце танцує аркан, коли афений гогіт сповнить збан, яке небо викришечку блеще. Чуєш голос великої тиші, як в пресподну вода з головець водоспадом летить з-під єлець, і на камені ескри се криші. Чуєш голос великої тиші, коли блискавка небо кроїть, землю водами плова поїть, грому слід десь у скалах се пречі. Чуєш тиші великої голос, як на небі місяць у крузі, як се радує пташечка в лузі, як се в'єже у поле колос. Коли рветься весільний колач, і дитинячий різкий перший плач, як від смерті ти був лиш на волос. Чути тиші великої голос.